Така собі сумнівна харківська пам'ятка – дерев'яний тротуар на проспекті Науки, який додає клопоту як водіям, так і пішоходам, бо ходити ним незручно, а інколи і взагалі небезпечно. Хочуть прибрати. Для цього Харківська обласна прокуратура подала позов до суду, аби розірвати договір оренди земельної ділянки щодо цим парканом. Такі звістці, місцяни кажуть, радіють. Дуже раді. І були благодарні, тому що це не діло. Проспект. А вот такое вот непонятно что, еще и вот эти глыбы стоят на проезжей части. Очень скользкое дерево, скользкое, обледеневшее, очень неудобно. Скользко, я шла, упала, ну и колено разбила. Все поперегородили, поставили эти, как их, машины. За словами речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка, дану ділянку ФОП «Гуляєв» орендував ще у 2006 році. На цьому місці збирався побудувати офісну будівлю. Та от жодних сувів у роботах за 15 років не було. Підприємець лише те й робив, що постійно подовжував строк дозволу на будівництво, каже Чубенко. Тож до цього часу законних підстав для направлення позову щодо скасування договору оренди не було. У 2019 році восени у нього закінчився черговий його дозвіл на продовження робіт по будівництву, після чого він його не продовжив, але за законодавством, згідно цивільного кодексу та земельного кодексу, у нього є рік на те, аби отримати продовження цього дозволу. Восени 2020 року вже сплив цей термін на продовження дозволу на будівництво. Після цього місцева прокуратура почала готувати матеріали для позову. І от, зібравши всі необхідні документи, позов таки направили. Прокуратура, каже Чубенко, заздалегідь проінформувала міську раду, що будуть діяти в її інтересах, бо бачать явне порушення умов договору. Та от ініціювати його розірвання могли і самі чиновники без втручання прокуратури. В даній ситуації безпосередньо взагалі направляти позов щодо скасування цього договору оренди мала можливість Харківська міська рада, тобто юридичний департамент. Але до цього моменту це не було виконано. За словами депутата міськради Дмитра Булаха, раніше він неодноразово направляв запити щодо законності розташування даного паркану на проспекті Науки 25. Та от відповіді були неконкретні. І коли Булах, як голова правління Харківського антикорупційного центру, подав заяву про злочин щодо самозахоплення земельної ділянки, було навіть внесено відомості до ЄРДР. Та от міськрада, як виявилося, на найближчу сесію підготувала проєкт рішення, аби продовжити оренду даної ділянки, де вже років 10 замість обіцяної офісної будівлі розташована автостоянка. Кажу, що давайте не продовжувати їм ще оренду ще на 2 роки до 2023-го, тому що нічого не відбувається. Перегороджений тротуар, перегороджена частина проїжджа проспекту Науки. Ну, все ж таки, треба якусь совість мати. Ну і відповідно, ми виключили це питання з продовження власне оренди. І інші комісії частково підтримали наше таке комісійне рішення. Тож, чи подасть міськрада даний проєкт рішення для голосування депутатами, стане відомо вже 24 лютого. А підготовче судове засідання, яке ініціювала прокуратура, має відбутися на початку березня. Аліна Лисічкіна, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості.